У Києві активісти мітингували проти забудови території Інституту меліорації. Що саме там зараз відбувається і деталі історії, дивіться в нашому сюжеті. Сьогодні під Північним апеляційним господарським судом близько 50 людей мітингували проти забудови території наукового закладу. Інтергал буде, давши хабарі, зводить там висотки. Але цільове призначення громада передала Інституту меліорації під корпуса Інституту, наукові корпуси. Ні в якому разі не під забудову багатоповерхівок. На ділянці Інституту меліорації площею понад 1 гектар Інтергалбуд зводить житловий комплекс на 522 квартири. За рішенням суду будівництво на Васильківській 37 було зупинено. Доведено в рамках кримінальних проваджень, а також попередніх судових рішень, що земельна комісія Київради відмовила в наданні земельної ділянки Інституту водних проблем меліорації для будівництва житлового комплексу. Чому? Тому що це землі наукових установ. Це землі науки, це землі водних проблем. У нас що, нема проблем з меліорацією? У нас що, треба знищити інститут і поставити свічку чергову, житлову? Протестувальники час від часу перекривали проїжджу частину вулиці Шолуденка, заважаючи руху транспорту. Проте після кількагодинного протесту рух відновився. Це ж локальний случай таких землетворів, десятки тисяч. Буде тут коли-то нормальний воздух? Тут жара під 40 градусів, люди вже вмирають. Якщо хтось думає, що це його не касається, це глибочайше заблуждення. Ми дзвонили у різні відділи будівельної компанії «Інтергалбуд», але в жодному з них нам так і не змогли прокоментувати ситуацію. Наталя Макогон, Руслан Онищенко. Новини «Правда тут».